Кожного дня проспектом Карла Маркса, а нині Дмитра Яворницького, проходять сотні, а може й тисячі людей. І майже ніхто не знає, що під номером 103 оминає унікальний пам'ятник архітектури. Мова про Євангельську лютеранську церкву імені Святої Катерини, яку багато хто називає просто «кірха». Цього року у культової споруди ювілей – 150. І в її драматичну історію заглибилася Анастасія Фесюра. В нашем городе, да, это один из самых древнейших храмов на сегодняшний день. Это действительно знаковое для нас событие, и оно позволяет нам задуматься о нашей идентичности, о том, что у нас есть большое прошлое за плечами, у нас есть настоящее, и мы должны задуматься о том, какое же у нас будет будущее. Он стоит в таком, казалось бы, проходном месте на проспекте Карла Маркса, и многие люди часто несколько раз в течение дня проходят туда и обратно, но не знают и не задумываются о том, что это за здание. А минуле у німецької Євангельської лютеранської церкви імені Святої Катерини дійсно багате, хоча й досить сумне. В 30-ті роки подібні храми були знищені або доведені до жахливого стану. Місцевим лютеранам кірху передали у 1991 році. Відсутність фундаменту і близькість ґрунтових вод разом із будівництвом метро породила проблеми з вогкістю і грибком, а тріщини стали приводом постійних ремонтів. Але експерти зазначають, ця унікальна пам'ятка класичної готичної архітектури свою цінність не втратила. Та церква дуже цікава тим, що вона практично одна церковь, оставшаяся в изначальном виде, в котором она была построена. То есть она практически не реконструировалась, не переделывалась, несмотря на то, что за время ее существования там происходило ряд мероприятий. Во время войны там был и медсанчасть, и был склад какой-то иностранной литературы, но тем не менее эта церковь осталась в первоначальном виде. Та прикрість у тому, що кірха з багатою історією не має жодних реліквій або церковних книг, які зазвичай зберігаються у храмі десятками, а то й сотнями років. Коли церква була закрита, всі архіви були відправлені в Санкт-Петербург, ну, як ми потім узнали, і ці архіви до сих пор закриті. Ну, а з нинішньою політичною обстановкою, то как бы, ми маємо все менше і менше надіжди на те, що ми коли-небудь будемо відкрити, що коли-то узнаємо, що там було. Нещодавно приємний сюрприз храму зробив Дніпропетровський монтажний технікум. Студенти під керівництвом куратора Юлії Бекмурзіної вчилися робити замірочні креслення. Об'єктом для обмірювання була обрана саме кірха, оскільки Юлія і сама має німецьке коріння. Її бажання розповісти про забуту городянами перлину міста надихнуло і студентів. Вони перейнялися історією лютеран і розшукали фотографії, які ніхто до цього не міг знайти. Я бачила фотографію старинного різного дерев'яного ефода, який, к сожалению, був сожжен во время війни, тому що там була медсанчасть, и людям нужно было отапливать помещение. К сожалению, такие вещи утрачены, но где-то фотографии, скорее всего, хранятся, и поэтому мы, имея такую вот информацию в виде вот этих даже старинных фото, мы решили подарить эту историю в виде фотографий, в виде альбома в кирхе. И они изучили всю историю, ну, все, что было у них в наличии, они изучили архивы и создали прекрасный альбом. Однак пишаються лютерани не лише унікальною кірхою, а й своєю багатонаціональною парафією. Православні, баптисти, католики, німці, українці та білоруси. Часті гості кірхи також іноземці, для яких вона фрагмент справжньої Європи у Дніпропетровську. Саме тому церква планує прибрати зі своєї назви слово «німецька». Тож з альбомом у шафі, грибком на деяких стінах та своїми дорогими парафіянами, яких більше ніж півсотні, кірха готується восени святкувати своє 150-річчя. Церква, як сказано в Біблії, врата ада не одоліють її. Тобто вона була розрушена, але вновь воскресла. Вот поэтому, конечно, мы будем проводить праздничное богослужение, приглашаем много гостей из Украины, из других городов, из других стран также. Планують виставку, дитячі свята і органний концерт, на який церква запросить усіх городян. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.